шостка оговтується від масованого ракетного обстрілу 13 січня. Третій день у місті триває ліквідація наслідків російського удару. Ганна проживає у будинку, який був пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Жінка говорить, що вибиті вікна спочатку заклеїли плівкою, а пізніше їх забили і спеціальними плитами з ДСП. Ми нічого не поняли. Ми ще, як говориться, коли пролунав перший вибух, ми ще нічого не зрозуміли. А під час другого вже полетіли вікна. Тут на кухні лежало вікно та у залі лежало, а балкон був весь пошкоджений. Балкон був весь розрушений. Тут страшно було. У квартирі дуже страшно було. Купа скла, а тому ми прибирали, а потім вже зять забив плівкою двері та вікна. А це вже нам держава забила вікна дошками. Сусідка Ганни Валентина говорить, що попри холод ночує у своїй пошкодженій квартирі. Жінка також зі сльозами на очах згадує суботній ранок. А воно як вихнуло, мене як відперло куди-то, не знаю. Все полетіло, все буквально тріщить, дрібжить. Я не придумала, що воно хто повивалювало, що можна, що не можна. Ну, в чому всю хату розбомбили, сама сталася, сичу. Одіялами вкрилася двома, двері ж не закривались, вибиті були. І тепер двері як-то так, що вигнути. Пані Інна також мешкає у багатоповерхівці, на подвір'ї якої пала ракета. Жінка розповідає, що за рахунок місцевого бюджету пошкоджені вікна тимчасово забивають деревом. Але люди розраховують на повноцінну компенсацію від держави. Ці бригади працюють тільки на вікна поки. Значить, у перший день людям дуже благодарна МЧС і всім остальним надали в першу чергу пленки, якісь там презенти, так скажемо, якими можна позабивати вікна. От. А вже з вчорашнього дня привезли дошки, це ДВП в якомусь плані, так. От. І забивають тепер конкретно вікна, тому що одна пльовочка, саме розумієте, це тільки, щоб вітер не гуляв по квартирі. На подвір'ї будинку встановлений намет, де люди можуть погрітись. Тут же годують мешканців будинку та працівників, що допомагають долати наслідки удару, розповідає волонтер Ілля. Зараз третій день, люди приходять до нас, також потребують допомоги, тобто чай, кава, печиво, діти знаходяться тут, тому що вдома буває холодно, буває так, що дитина досі ще знаходиться в тому панічному стані, який окутує зараз всіх мешканців нашої громади, тому приходять сюди для релаксації, можна підтримати людину розмовою, зустрічаються сусіди, також сидять, також ми годуємо мешканців, всіх, хто допомагає відновлювати квартири та будинки. Міський голова шостки Микола Нагай розповідає, що частина квартир у місті досі без опалення. Теплопостачання планують повністю відновити у вівторок. В суботу нашу громаду обстріляли 9 ракетами. Агресор, великі проблеми з опалення. Частина людей залишається без достатньої міри опалення. І поставлена мною задача сьогодні і завтра завершити роботи по теплозабезпеченню. Сьогодні більшість робіт буде завершено по закриттю контуру приміщень, хоча це тільки тимчасово. Далі треба нарощувати обсяги робіт по скліненню під'їздів, житлових будинків, вікон, дверей, заміни і таке інше. Тобто ця робота активізована, створена 5 груп, які працюють безпосередньо по житловим мікрорайонам, і це дасть змогу швидше дати допомогу людям зареєструватися в дію і швидше отримати допомогу. Олександр Солонко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.